Крадійні вдахи та БМВ у вогні. З вами Дніпро оперативний і це дайджест подій. Травмуючі зіткнення. У Дніпрі на вулиці Андрійченка сталося ДТП. Зіткнулися Hyundai Avante та Daewoo Lanos. Внаслідок цього постраждало дві людини. 50-річний пасажир легковика Daewoo та 46-річний водій Hyundai. Працівниками швидкої постраждалих було госпіталізовано до міської лікарні. Також рятувальниками було здійснено комплекс протипожежних заходів на місці ДТП. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини аварії. Фатальна аварія. На автошляху Дніпро-Кривий Ріг – Миколаїв поблизу села Долинське сталося ДТП. Водій вантажівки ДАФ не впорався з керуванням та допустив зіткнення з вантажним автомобілем МАЗ. Внаслідок ДТП водія вантажівки затисло у кабіні авто. Рятувальники за допомогою спеціальних інструментів деблокували водія без ознак життя. Наразі усі обставини події з'ясовуються. Крадійні вдахи. У центрі Дніпра на зупинці громадського транспорту зловмисники обікрали жінку. Як потерпіла розповіла поліцейським, на зупинці хтось вкрав її сумку з грошима, картками та речами. Під час обстеження прилеглої території заявниця розповіла поліцейським, що з її картки хтось купує товар. За адресою магазина продавчиня підтвердила, що щойно троє чоловіків придбали алкоголь та цигарки і надала прикмети вказаних осіб. Отримавши орієнтування, патрульні за кілька хвилин виявили громадян, схожих за прикметами. За словами одного з чоловіків, картки та сумку потерпілої вони викинули. На місце події працювала слідча оперативна група. Чоловіків затримали. БМВ у вогні. У Шевченківському районі Дніпра сталося займання автомобіля. На місці вогнеборці встановили – моторний відсік позашляховика БМВ охопив вогонь. Існувала загроза поширення пожежі на салон транспортного засобу. Попередньо встановлено – займання виникло під час руху авто. Загиблих та травмованих, на щастя, немає. Загальна площа пожежі склала 2 квадрати. Шанувальники РФ. На Дніпропетровщині двоє місцевих мешканців підозрюються у колабораційній діяльності. За даними слідства, мешканка Кривого Рогу неодноразово розміщувала коментарі під публікаціями у проросійських інтернет-спільнотах. Вона закликала підтримати збройні формування РФ під час можливої окупації Дніпропетровської області. А мешканець Криворозького району у забороненій соціальній мережі поширював антиукраїнські дописи за переченнями збройної агресії РФ проти України. Також він схвалював тимчасову окупацію українських міст. Обох підозрюваних затримали. Наразі розслідування триває. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.